Доброго здоров'я вам. Мабуть, ви дивитесь на мій стіл і трошки заздрите. Думаєте, яке багатство на столі. Тут тобі і чорнобривці ще не пожухли, встигла зібрати. Тут тобі ще і айстри радують наші очі своїми кольорами, веселки. І тут ще такі повняки, також це рідні братики, сестрички. А в основному це оці шоколадки. Які ж вони корисні. Які вони красиві. І, як бачите, вчасно так падає. Падає ця шоколадка, але вона не падає нам під ноги сама. Вона падає в обгорці зеленого їжачка. Хтось, мабуть, думає, та що ж ці їжачки колючі, вони такі ще десь трохи і поруділи вже. І вибираєте саме каштанчик. Тому що його ж можна і вдома приспособити, в шафу покласти. І туди ніколи не з'явиться міль або щось інше. Як же приємно буде одягати той одяг з тієї шафи, з того, так би мовити, з тієї скрині, де лежать каштани. А ще, заснути ви не можете ніяк. Так же ті ноги болять, так їх крутить. А особливо, коли подагра, то ще й пече. Так пече нестерпно, що хочеться висунути їх далеко-далеко із-під ковдри, щоб вони там трошки ніби простигнули, щоб не так пекло. То подагра або суглоби болять. Ой, той ревматизм. Він же так змучив, а особливо тепер у цей перехідний період. Перехідний період, особливо осінній, та й весняний також. Можливо, весняний ще й гірше, тому що після зими, коли організм збіднів на вітаміни, мікроелементи і ослаб, то, можливо, тоді гірше. Але восени, ой, який же цей перехідний період мучить ті суглоби. Та й інші органи також хворі. А чому ж вони хворі? А тому, що не надходить туди нормальна кількість поживних речовин. Крові, а до того ще і кисню. Ну, скажіть, яка б людина, який би організм людський, та й не людський, тільки і тваринний, живий організм, хто б зміг прожити в доброму здоров'ї, якби він був голодний, зголоднілий. А голодний кожен орган тоді, коли не надходить нормальна кількість живлення і кисню. А постачає це все кров. Дбаємо ми про кровотворні органи. Печінку, селезінку, кістковий мозок. Але найбільше треба подумати про те, як же із цих кровотворних органів, які зробили і червоні тільця, і білі тільця, одним словом, об'єднали все це у живлющу кров. А як же кожен суглоб, на периферії навіть оті ноги, де подагра, руки болять, плечі болять, в спині, отам, у попереку, у крижах, так пече й болить. А туди треба доставити нормальну кількість крові. І зможе це тільки судини, вени, артерії. А найбільше працюють на всю цю периферію і на кожен орган, у кожну щілинку. Навіть коли суглоби там болючі, такі, знаєте, запелені, і вже там прокладки тієї хряща нема. А треба, щоб він був, а треба ж туди дати кров. І туди залазять капіляри, найтонші судини. От про них і треба подбати. А якщо не буде вени, артерії, артеріоли, веноли, як капіляри туди понесуть до тих клітин крову. Отже, навіть ніколи ніхто не підозрював, що це дерево, яке послала нам богиня кохання. Можливо, ви знаєте, що такої богині нема, але дуже багато легенд і наших, і стародавніх, грецьких та різних є легенди, які розповідають саме про тих богинь, тих богів. Так ось, ця богиня кохання, для того, щоб саме ота стріла Амура
попадала в те серце, яке хочеться, щоб воно було закоханим, для того, щоб не помилилась та стріла, вона на цих деревах, на каштанах, розвісила канделябри, щоб вони освітлювали шлях до серця. Але, знаєте, каштан тривалий час не могли призначити для лікування, тобто не могли усвідомити. А каштанів є два. Є каштан їстивний, тобто с'єдобний, але ж є ще й каштан інший, який вживати не можна в їжу, але ж яким можна доцільно, дуже обережно, але ефективно лікуватись. Це каштан називається кінський. Іноді ви питаєте, а чого ж він кінський? А тому що цей каштан не їстивний, а тому що цей каштан якраз і давали тваринам. Перемелювали його на борошно і давали тварина. А бачите, каштан, ну, красивотельний. Ну, ви ж подивіться, який він лискучий, який він гарний. Його таке хочеться вкусити. Але ж він у такій обгорці віжачкові. І саме тепер, коли треба нам і ці каштани, плоди, і ці обгортки, він саме тепер падає нам під ноги. Ідеш містом, а вони навіть... Іноді буває так, що як впаде і розтріскається просто під ногами. Але ж ми тут, на вулиці, особливо там, де багато їздить машин, ми там не можемо збирати для лікування каштани. Ми йдемо тоді у парк. А в парку, там, де ростуть каштани, і листя вже осипалось, але проглядають ці красиві плоди, ми їх збираємо. І як навчились, а лікуватись каштаном. Що найперше, десь у 1896 році, десь у тих роках, хтось придумав, або ж було не в моготу, як кажуть, неможливо було витримати, коли був геморой. Ви знаєте, це захворювання ні самому подивитися, ні людям показати. Так от, придумав один, ну тепер він, звичайно, ми можемо визнати його, що він вчений, якщо він зробив таку послугу для людей з каштана, він придумав лікувати геморой. І побачили, що усувається запалення, усуваються набряки, і проходить та неприємна, непоказова хвороба, як геморой. Визначили, що каштан допомагає на судини. По-перше, покращує кровообіг. Усувається запалення і набряк. По-друге, дуже зміцнює стінки судин. Вони стають не такі, знаєте, як скляні, як дерев'яні, що кров по них не може циркулювати нормально, а вони стають еластичні, і кровообіг покращується. А кожен орган чекає саме того покращення. Я не знаю навіть, як би ми, от в зеленій планеті, зокрема, в народній медицині, як би ми обходились без каштана, як би ми могли лікувати варикозне розширення вен? Ну ніяк без каштана, тому що тут присутні і глікозиди, які рятують серце, і сапоніни, які чистять організм, і гіркоти є також, які підсилюють функцію шлунка нашого, всієї травної системи, і флавоноїди. Але дошпірались, дошукали і побачили, що в каштані ще міститься рутин. А це саме те, що й потрібно для судин. Що й потрібно для того, аби не згущувалась кров, не було згустків, не було тромбів, щоб, не дай Бог, ні в якому разі не було інфаркту. Не стався такий нещасний випадок або інсульта. Ось каштани якраз і запобігають це захворювання. І я навіть ось в зеленій планеті, працюючи з вами, думаю, ну як би я могла лікувати вам не тільки варикозне розширення вен, а й коли сітка на ногах така синя, або не на ногах сітка, а по всьому тілу такі, знаєте, червоні плямки, ви кажете, червоні родинки, або болить голова на перепади оці температурних режимів, то холодно, то спекотно, болить голова страшенно. А там же також ці маленькі, тоненькі судини, капіляри,
не доносять достатньої кількості крові до кори головного мозку. Ось тому ми полюбили каштан і чекаємо його. Іноді буває так, що більше чекаємо каштана, ніж того яблука, а потім робимо з нього ліки. Цього їжачка не викидаємо. Ми його беремо з одного каштана, беремо з іншого каштана, от, з двох каштанів, ось так, 4 половинки. Ретельно подрібнюємо, ставимо на вогонь, це на склянку окроп, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і починаємо 30 хвилин витримувати на слабкому вогні. А потім пригощаємо чоловіків, робимо надійну профілактику, щоб у них ні в якому разі не було простатиту, щоб не запалювалась статева залоза, щоб усувалось там запалення. А ми ж знаємо, що каштан усуває запалення, щоб покращувалась циркуляція крові і ні в якому разі не збільшувалась статева залоза від застою лімфи. Ось тут саме оці 4 половинки і допоможуть чоловікові врятувати свою статеву залозу. Можливо, вам ніхто не радив цього, але я кілька разів, розповідаючи про каштан, я вам нагадувала про це. І хочу, щоб ви знали. Але збирайте, звичайно, не на брудній трасі, а в парку, в саду. А можливо, навіть і в лісі, якщо там посадили каштан. Для того, щоб лікувати судини, найчастіше, звичайно, ми беремо ці плоди. Висушуємо їх, подрібнюємо. Іноді можна брати от сирий плід, подрібнити його і висушити, щоб потім краще все це зробити таку, знаєте, дисперсну, таку, так би мовити, подрібнену всю масу. А потім починаємо лікувати. Правда, каштан настільки цілющий, що тут не тільки плоди можна брати і оці їжачки. Як тільки розвивається каштан, ну, по-перше, ми беремо квіти, бо ми їх бачимо. Це ж свічки. Але коли беремо квіти, то треба знати, де вся цілюща сила знаходиться в квітці. Якщо ми беремо її свічку, то треба брати не верхні квіточки, а нижні. От там вся сила. Тобто ті квіточки, з яких потім утворяться плоди, утворяться каштани. Вони дуже помічні. Ми беремо їх в столову ложку на склянку окропу, заварюємо і вживаємо по столовій ложці після вживання їжі. Але ж відцвіли квіти в каштану. І що ж робити далі? Плодів ще нема, а квіти вже відцвіли, а квіти розцвітають у травні. А у червні місяці, наприкінці навіть червня і на початку липня, ми можемо брати листя каштану. І також готувати ліки, як внутрішню, так і особливо зовнішню. Якщо ми беремо листочки, ми подрібнюємо їх, чайна ложка подрібнених листочків на склянку окропу. Іноді я бачу, от пишуть у книжках, що треба брати подрібнених листочків столову ложку. Але на 2 склянки. Так навіщо ж готувати на 2 склянки, коли можна приготувати на 1 склянку і вживати? Дуже, так би мовити, безпечно, без всілякої шкоди вживати те після їжі. Обмивання всіх ран, порізів, виразок, травм також допоможе каштан. А іноді навіть робимо компреси. Запам'ятайте, ті, у кого трофічні виразки, вилікувати їх дуже важко. Якщо у людини ретинопатія,
Найчастіше це буває у тих, у кого цукровий діабет. І от ті червоні такі, як кажуть, прожилки в очах, навіть іноді бувають такі, знаєте, набухлі, такі аж чорні, такі сині, не тільки червоні маленькі. Оту ретинопатію допоможе також вилікувати каштан. Покращити зір, якщо кровообіг в оці нормальний, то і зір буде також нормальний. Тому я раджу вам зібрати каштани, не цурайтеся їх, висушити оцих їжачків, тільки подрібніть їх. Бо тоді, коли вони сухі, вони так, знаєте, тримаються і не хочуть, щоб їх добре подрібнювали. Подрібніть, висушіть. Столова ложка подрібнених цих шкірок у порохно, у борошно таке. І заварити, настояти і вживати по столовій ложці. Якщо там дошкуляє біль, то можна по столовій ложці вживати через кожних 2 години. А борошно із каштана ми робимо саме із плодів. Так воно і називається каштанове борошно. Впродовж цього року можна користуватись каштановим борошном. А потім проходить рік, зацвітають каштани, дають нам знову плоди, і ми знову їх залюбки збираємо, подрібнюємо і готуємо ліки. Каштан – таке дерево, яке дуже любить людей. І якщо вони підходять до каштана, стоять до нього, притулившись, він віддає всю свою силу. Але треба пам'ятати, що з 7 години ранку і до 8 він відпочиває. Підходь до нього, не підходь до нього, нічого він вам не дасть. Він спить. Найкраще підходити до каштана з години дня до 5 годин вечора, до 17 години. Віддасть вам всю силу. Але зловживати їм також не можна. Тому що іноді, якщо багата людина хоче забрати сили від каштани, то навіть буває, нарушується не тільки нервова система, а ще й психіка. Можуть навіть з'явитися галюцинації. Отже, і ліки також треба дозовано. Якщо вам лікар сказав, як зробити ліки або як їх вживати, то ви повинні дослухатися того. Тоді не зашкодить. Якщо ж ви самі будете брати великі дози сировини, наприклад, якщо ми беремо сік квітів, користуємося соком квітів, користуємося листям, а листя найчастіше робимо відвари і настоянки. Настоянки роблять із квітів і із плотів. 50 грамів подрібненої сировини, 50 грамів на півлітра горілки. Настояли 21 день. Вже, правда, можна за 2 тижні, впродовж 2 тижнів, настоянка вже майже підготовлена. Можна брати її і вживати. По 10, можливо, 15 крапель. Так, як пишуть, що треба вживати 30 крапель і 40 крапель, я вважаю, що це недоцільно. І якщо ви зробили відвар із листя, з квітів, то ви берете столову ложку. Перший день випили столову ложку і відчуваєте, чи вам не стало зле. Як же той каштан налагодився, налаштувався вам допомагати. На другий день можна випити 2 столових ложки, а потім можна 3 на день по столовій ложці, але після вживання їжі. І пролікуватися так каштаном. Якщо ми лікуємо периферичні судини, суглоби, то можна навіть від 2 тижнів до 2 місяців. А якщо ми лікуємо геморой, то геморой вилікується за 4 тижні, ніби його там і не було. Іноді наші ж всі умільці, які лікуються травами, придумали лікувати геморой настоянкою. А до того ще й беруть, вирізають саме із такого каштана сирого, вирізають свічечку, у мед її обмокують, а потім вставляють. І кажуть, що дуже добре допомагає. Ми так радимо картопляну свічку ставить, особливо з позеленілої картоплі. Це навесні. Та і так. Влітку, навіть взимку таке може бути. Але ж бачите, каштаном також роблять такі свічки. Я вам скажу, що в нас у зеленій планеті є ректолік,
геморроїдальні свічки. І 4 свічки повністю виліковують геморой. Ну, ми обов'язково ж даємо ліки всередину. Треба ж лікувати там варикозне розширення в прямій кишці. Тому даємо венолік. А в венолік також може входити каштан і інші рослини. Ну, я не відкриваю вам рецептуру зеленої планети, а просто кажу, що без цих плодів обійтись ні офіційна медицина не може, ні народна медицина також, а особливо гомеопати. Вони готують у де-другому розведені каштани і допомагають людям лікувати всі судини. Основне, каштан – це надійна профілактика від тромбоза, від тромбоемболії, від інфаркту, від інсульта, від геморою, від варикозного розширення вен на ногах, і не тільки на ногах, від ретинопатії. Робимо з вами настоянку. 50 грамів подрібнених плодів на півлітра горілки. І за 3 тижні настоянка готова. Отже, і можете вживати. Ми, звичайно, радимо по 5-7 крапель. А десь я бачу, там пропонують лікарі по 15, по 20 крапель. Я вважаю, що занадто це не здорово. Каштан, якщо він може допомогти, а він може, то достатньо 5-7 крапель. Але 4 рази на день. А не просто вранці випити 30 крапель і чекати, аж поки каштан вам буде допомагати. Окрім того, я нагадувала часто вам, що коли у людини болять ноги, ми беремо 5 каштанів, кладемо шкарпетки. Якщо каштани великі, ось такі, то можна взяти 5. Але беремо менші каштанчики, такі. То їх можна покласти 7. Одягти ці шкарпетки з каштанами на ноги, щоб каштани були на підошві. А ви ж знаєте, що на підошві багато є рецепторів. Вони дуже чутливі. А каштан їм віддає все те, що може зробити для людини. Зцілює, допомагає. Знеболює. Одним словом, ноги ваші будуть вранці, коли ви встанете, будете відчувати, що біль той пройшов. А допомогли каштани. Ви їх навіть не мололи, не заварювали, не настоювали, а просто цілий каштан. Ось так, ці красиві дерева, з яких ви можете брати кору, адже всі частини в каштана дуже цілющі. І з кори дерева також робити настоянку. Але це ми робимо тоді, коли вже навесні починається сокорух. Тобто у тому ще місяці березні. Ось там і тоді ми беремо з каштана кору, готуємо настоянку і лікуємо кровообіг в усіх абсолютно органах, які не можуть жити без крові, без кисню і не можуть бути здоровими. Я бажаю вам здоров'я. Назбирайте каштанів, вони будуть і в мене, і у вас. І тоді ми будемо з вами спілкуватися і обмінюватись досвідом. Ви мені будете розповідати в коментарях, як ви лікуєтесь, а я буду вам правки робити. І буду вам надолужувати те прогаяний той час, коли ми не могли лікуватися каштаном. Отже, наснаги вам, здоров'я, Божої вам благодаті. На все добре, до наступної зустрічі. Ваша Наталя Земна.